Бійці 47-ї окремої механізованої бригади ЗСУ «Магура» зайшли в окуповане росіянами село Роботине на Запоріжжі. Про це зранку повідомила заступниця міністра оборони Ганна Маляр у телеграмі. Під російським контролем село перебувало з березня 2022-го. Роботине розташоване за 20 кілометрів від Токмака, а там важливий залізничний вузол, за допомогою якого окупанти перекидають боєприпаси і техніку. Як оборонці заходили в Роботине і що зробили у першу чергу? Дивіться далі. Дрожжи, конечно. На цих кадрах військовослужбовці 47-ї окремої механізованої бригади зайшли до села Роботине Запорізької області. Захисники організували евакуацію місцевих на американських БМП «Бредлі». Пізніше медики бригади оглянули евакуйованих і дали можливість подзвонити рідним. Алло, дочечка, алло. Привіт. Привіт, куколка. Доця, нас вивезли, доця. Ми... Я знаю, мам, я знаю. Не плач. Ми вже все, ми вже вдома. Привіт. Привіт. Сонечко моє. Як ми скучили за вами. Росіяни обстрілюють населений пункт із артилерії. Про це у своєму телеграм-каналі повідомила заступниця міністра оборони України Ганна Маляр. Воїни 47-ї бригади, яка з боєм увійшла у село Роботине, організували евакуацію мирних мешканців на БМП «Бредлі». Наші бійці виконують планову бойову роботу та знищують ворога. У відповідь росіяни безперервно обстрілюють Роботине з артилерії. Місцеві жителі розповіли військовослужбовцям, як жили півтора роки в окупації. Без світла та води. Бракувало їжі. А скільки вам років? 52 було влітку. О, як святкували день народження? Я вам скажу, у мене були шикарні подарунки. Мені подарували пиріжки з шовковицею, подарували 3 хлібини, подарувала, мама принесла букет троянд, а кум приніс пів'ящика бубликів, який знайшов у окупантів. Ми так довго чекали, що сьогодні прийшли неочікувано. Ми навіть не могли повірити, що це наші. Бійці повідомили, щоби прорвати багатоешелонну лінію оборони окупантів, їм знадобилося 2 місяці. Чекала ЗСУ. Чекали ЗСУ в Роботине? Ну а як? А де ви там ховалися? Що я у себе в хаті. Не побачив. Людмила Павленко, Суспільне новини.